встиг вже поспілкуватися з працівниками екстреної медичної допомоги, подивитися на єдину диспетчерську, як вони працюють, що роблять, поспілкуватися безпосередньо з нашими медичними працівниками, лікарями, фельдшерами, водіями, які, на мою думку, теж є такими медичними техніками і, по суті справи, приймають безпосередню участь в наданні медичної допомоги. Тобто є загальні проблеми, про які я вже неодноразово казав, про які, мабуть, ви всі знаєте, це і заробітна плата, це і якість машин, і напади на медичних працівників під час виклику, які є ті, які вже мають чіткі рішення, і ті, які ми вже почали рухати вперед. У нас є чіткий план змін, який розрахований на 3 роки, покроково, кожного року, що ми робимо з заробітними платами, що ми робимо з якістю надання медичної допомоги, а саме з часом доїзду, з все, що стосується маршрутизації хворих, тобто привезення хворих вже безпосередньо в ті лікарні, де їм в змозі надати висококваліфіковану медичну допомогу. Окрім того, такі цікаві дали пропозиції медичні працівники, ну, наприклад, щодо того ж цього їх чемоданчику, в якому вони перевозять ліки, як вони вважають його треба, як він повинен бути виглядати, як його треба сертифікувати. Я, звичайно, візьму до уваги, ми швидко це зробимо, бо це зручність їх роботи. Також другим таким об'єктом, де я був, це наша центральна міська лікарня міста Рівне. Скажу відверто, достатньо так вражений. Лікарня, яка має 20 відділень, 13 з яких хірургічних, яка надає високоспеціалізовану медичну допомогу, де роблять достатньо складні операції, де надають медичну допомогу хворим на інфаркт, тобто роблячи їм тестування на ангіографах. І все це вражає рівень фахівців. І навіть в останній нашій постанові уряду, яка регламентувала питання трансплантації, в тому числі Рівненська центральна районна лікарня віднесена до лікарень, стала теж приймає участь в цьому пілоті, тому розраховуємо, що дуже скоро в Рівному в лікарні буде зроблена відповідна трансплантація. Ви знаєте, що трансплантація є таким пріоритетом. Тому дуже приємно було все це побачити. Також дуже приємно було побачити, що дійсно і обласна влада достатньо чітко розуміє всю цю проблематику. І з головою облдержадміністрації він чітко знає і проблеми екстренки, і проблеми інших лікарень, і такі чіткі шляхи щодо вирішення цих проблем. Тому готовий відповісти зараз на ваше запитання. Будь ласка, 1+1. Будівничі Тетяна Хомич, 1+1. Максиме Володимировичу, скажіть, будь ласка, ви побували в центрі екстреної допомоги в Рівному, напередодні ви були в Броварах. Які насамперед реформи необхідні для швидкої допомоги? Так, все, що стосується екстренки, воно є пріоритетом таким, як, в принципі, вся медицина. Я був в кожна область, де куди я приїжджаю, я практично в кожній намагаюсь приїхати і подивитися на екстрену медичну допомогу. Причому навіть в тому стані, в якому вони знаходяться, мені не треба вкладати в теплу ванну. Те, що ми намітили, і те, що я зробив в презентації, як ми бачимо і куди ми будемо рухатися, є дві складові. Перша складова – це забезпечити їх умовами роботи наших працівників. Це перша, це заробітна плата, і в нас є чітке розуміння щодо підняття заробітної плати, і це не просто плани, а ми вже почали рухатися в цьому напрямку. Ну, по-перше, з 1 липня піднято взагалі фінансування екстреної медичної допомоги з державного бюджету на 40%, до кінця року вже піднято це фінансування. Окрім того, з 1 вересня буде відповідне підняття заробітної плати всім медичним працівникам, в тому числі працівникам екстренки. Також те, що стосується безпосередньо екстренки, то ми вже розрахували бюджет на наступний рік.
яку суму ми вважаємо треба виділяти на екстрену медичну допомогу, щоб доводити її до такого еталонного рівня. Ми вважаємо, що ця сума повинна бути близько 15,9 мільярдів гривень. Саме таку суму ми будемо подавати. Це цифра, яка враховує справедливу заробітну плату для працівників екстреної медичної допомоги. А саме, це заробітна плата водія не 3,5-4, там 4,5 тисячі гривень, як зараз, а 10-12 тисяч гривень. Це заробітна плата того ж середнього медичного персоналу, тобто медичних сестер або фельдшерів, не 5,5-6 тисяч гривень, а близько там 15-16 тисяч гривень. І лікаря відповідно до 20-22 тисяч гривень, це ту суму, яку ми заклали, що повинно бути. Ну і диспетчерів, звичайно, це теж на рівні там 12-13 тисяч гривень. Наступна позиція – це те, що стосується карет швидкої допомоги. У нас 1800 машин в цілому по країні, які старше 10 років, або такі, які не експлуатуються, просто знаходяться на балансі. 400 машин, близько 400 машин ми плануємо закупити в цьому році. Решту 1400, які залишаться, ми хочемо купити протягом 2021-2022 року. Також питання щодо стану будівель, де вони знаходяться безпосередньо, тобто стану станцій, де вони працюють, тобто де вони можуть відпочити. Ми вважаємо, що в тому числі місцева влада, я звертаюсь постійно до органів місцевого самоврядування, щоб це невеликі кошти зробити просто там ремонт. З іншого боку, навіщо ми це робимо? Ми хочемо підняти якість надання медичної допомоги, в даному випадку екстренки, щоб норматив щодо доїзду, в нас середні по країні сьогодні 31%, які повністю вкладаються в норматив, встановлений по країні. Ми хочемо, щоб в наступному році в середньому це було мінімум 60% вкладалося в норматив, тобто в два рази більше, і далі довести його там до 75-80% протягом там ще двох років. Також питання госпіталізації, дуже яскравий приклад, ну не приклад, а такий показник щодо госпіталізації хворих на інфаркт міокарда, яким дуже потребує дуже швидко його доставити в лікарню. Сьогодні 56% поставляють саме в ті лікарні, які можуть надати спеціалізовану медичну допомогу, високоспеціалізовану при інфаркті. Ми хочемо, щоб цей показник ми довели до 90-95% протягом двох років з відповідними показниками кожного року. Ну і ще там деякі речей, все, що стосується індикаторів якості, ну, ми вважаємо, що все це можливо, в тому числі і питання навчання. Ситуація по ковіду на рівні, зокрема, тобто порівняно до всього країни? Ситуація достатньо, на мою думку, в цілому по країні вона достатньо напружена зараз. Ми бачимо, що більше тисячі людей кожного дня, там, особливо там, останній тиждень, хворіють на COVID-19. На сьогодні в деяких регіонах є такі зростання, які ми бачимо, більш інтенсивне зростання. В деяких є така стабілізація на якомусь рівні. Ну, тобто хворіє там близько там 70-80 людей в цілому, тобто вони хворіють, там хтось хворіє безсимптомно, десь є госпіталізація. Мене дуже турбує питання госпіталізації, тому що, ну, навіть вчора знову у нас був рекорд по госпіталізації, більше 260 людей. Це такі цифри, які дуже сильно визивають занепокоєння. Чому? Тому що госпіталізуються люди, які мають або середньої важкості, або важкий перебіг хвороби. А за цим всім потім стає за здоров'ям, стоїть життя. Тому для нас це дуже важливо. Але якщо ті правила, які розроблені нами, які ми, як ви бачите, ми їх змінюємо, ми намагаємось максимально знайти баланс між звичайним життям і економікою, і здоров'ям, для того, щоб це було безпечно і щоб це з іншого боку було комфортно. Зрозуміло, що знайти цю гармонізацію, цей баланс, все рівно ми не можемо собі дозволити ходити без масок, ми не можемо собі дозволити не дотримуватися дистанції і
тобто решти речей, ті правила, які вже ввійшли в наше життя там з початку пандемії, там починаючи з березня місяця. Але такова нова реальність, і ми це, поки не буде вакцини, єдиного дієвого такого механізму протидії ковіду, ну ми повинні жити в таких умовах і з повагою відноситися один до одного. Чому саме один до одного? Тому що ну, треба просто подумати, що можеш ти захворіти, але потім ти можеш просто заразити свою близького якусь людину, яка в тому числі може мати супутнє захворювання. Ці перебіг хвороби може бути дуже непередбачуваним і з дуже поганим кінцем. А як довго буде тривати адаптивний карантин? Ми говорили, ми вважаємо, що ті умови зараз адаптивного карантину, ви бачите, що ми зараз його запроваджуємо не на рівні області, тому що ми подивилися, ми бачили, що навіть в деяких областях, які мають великі цифри зростання, але це зростання відбувається за рахунок того чи іншого міста. І щоб зробити максимально зручно для всіх громадян, ми його зменшили, цей адаптивний карантин, до рівня міста або району. Нам здається, що це саме таке правильно. Оксана Данилович, а власне як бути з Луцьком і з Тернополем? Да, тому що вони протестують проти цих обмежень, тобто посилення карантину. Як буде поясні, виходити? Що таке червона зона, за якими критеріями ви внесли ці міста в червону зону, і в мерів цих міст заявили вже, що вони послаблювати карантин з 3 серпня. Ну не будуть. Як з ними бути, як на них вплинути, наприклад? В нас в країні вони питають, чому не Львів, чому не Київ, чому ми? В нас в Україні є коронавірусна хвороба, яка є дуже важкою. Від якої помирають люди. Кожного дня близько там 15, 20, 25 людей, які могли жити, але вони помирають саме від ковіду. Коли ми розробляли нові правила щодо адаптивного карантину, як я вже наголошував, ми максимально намагались зробити його максимально комфортним для життя всієї країни. Було зрозуміло, що будуть хтось, хто буде попаде в зелений рівень епідеміологічної небезпеки, а хтось буде в червоному, на червоному рівні, так званої там червоної зони. Є чітко визначені 4 критерії. Вони абсолютно зрозуміли. Да. Перший критерій – це заповненість ліжок. Другий критерій – це кількість тестувань. Зрозуміло, якщо ми не тестуємо, то ми не володіємо ситуацією. Третій критерій – це динаміка захворювання, тобто рівняємо 7 днів до 7 днів, тобто чи є збільшення, чи нема збільшення. Таким чином ми можемо спрогнозувати, що буде. І четвертий критерій – це рівень захворюваності, тобто певний відсоток від кількості тестувань. Якщо він перевищує, в даному випадку, 11%, то є таке занепокоєння. Якщо є один із критеріїв, є його перевищення протягом 5 днів поспіль, підкреслюю, 5 днів поспіль. Тобто не так, що 3 дні є, потім один день нормально, 2 дні знову. Ні, 5 днів поспіль. То це вже тенденція. Тенденція, яка викликає серйозне занепокоєння щодо здоров'я українців, щодо поширення коронавірусної хвороби. Це все рахується автоматично. Ніхто, от повірте, ніхто не буде створювати там, вибачте, там Чорнобиль, коли від нас скривали, що і як це відбувається. Ми чесно говоримо, яка є ситуація в тому чи іншому регіоні. Ми показуємо цифри, в зв'язку з чим треба вводити зелений рівень, або жовтий рівень, або червоний рівень. В Міністерство охорони здоров'я в даному випадку нема жодного навіть натяку на політику. Є єдиний пріоритет – здоров'я українців, безпека українців. І тому ми говоримо, що в нас є, так, ви згідно цифр, любимо ми, подобається це комусь, не подобається. Ми розуміли, що будь-якому регіону, в якому будуть вводити відповідне обмеження в районі або місту, їм це буде не подобатися. Але мені здається, що просто треба задуматися в тому числі про здоров'я тих людей, тих виборців, які є в вашому місті або в районі. Ну, я розумію, що напередодні політичне в нас певне собиття будуть відбуватися, події.
Тепер те, що стосується механізму і алгоритму, як ми це робимо. Тобто кожної п'ятниці планово буде проводитися комісія ТЕБ-ТНС, де будуть аналізуватися ці показники. Тобто, якщо він попав в ту чи іншу зону, але в той же самий час, тобто три дні поспіль є покращення ситуації, і вони входять в ті показники, які є, то відповідний регіон повертається або взагалі в зелену зону, або в жовту зону, або в помаранчевий цей рівень небезпеки. Тобто там чітко все систематизовано, там немає людського фактору, там є суто цифри, які відображують реальну динаміку і реальну небезпеку в тому чи іншому регіоні. Ну, а це означає, що треба зупинити все знову? Якщо ми кажемо про червоний рівень небезпеки, так він передбачає в тому числі і зупинку згідно постанови уряду і припинення роботи на час перебування в червоному рівні небезпеки громадського транспорту. Максиме Володимировичу, скажіть, будь ласка, от ви сьогодні побували в Рівному в міській лікарні. Чи довірили би ви своє життя і здоров'я цим лікарям? Власне, не дай Боже, звичайно, але як ви оцінюєте їхні кваліфікації і взагалі сам заклад? Я вам можу сказати, що я все своє життя довіряю українській медицині. Я лікуюсь в Україні, якщо є така потреба. Те, що стосується безпосередньо Рівненської центральної лікарні, то мені здається, що тут працюю, це той випадок, коли тут працюють фахівці дуже високого рівня. Ну це дійсно, це правда, ми це можна побачити навіть по складності операційних втручань, які вони роблять, по складності хвороб, які вони лікують. І тому мені здається, що рівненчани повинні пишатися, що в них є така лікарня такого рівня, це таке надбання, яке є в Рівні. А як ви вважаєте, що їх тут тримає, оскільки зарплати низькі? Це той випадок взагалі, чому я кажу, що питання медицини – це питання, в тому числі, національної безпеки. Тому що, якщо зараз терміново не внести зміни в наше уявлення від медицини, бо воно 29 років формувалося за принципом. Лікарям і медичним працівникам можна платити небагато. Чому? Тому що вони ж давали клятву Гіппократа, і вони будуть працювати. Це не так, це неправильно, це сором і неприпустимо, що коли в країні платять таку заробітну плату. І ми вже побачили наслідки такої недолугої минулої політики. Вони просто почали масово виїжджати за кордон. Якщо зараз кардинально не змінити ситуацію, те, на чому я наполягаю, і є відповідна підтримка президента України, теж така наполегливість. Якщо ми не змінимо зараз терміново цю ситуацію, то ми можемо просто опинитися через деякий рік без медичних працівників. А тримає їх, не знаю, ентузіазм, їх тримає те, що вони люблять свою справу, те, що їх покликання. Останнє запитання. Можна? От ви говорите, що попередня там влада, так, вона якось не так вела медичну реформу. Розкажіть, будь ласка, які плюси тої медичної реформи, яку пропонуєте ви? Тому що медична реформа передбачала гроші від за пацієнтом, і на другому рівні медицини, на другому рівні реформи медицини це мало би статися. Зараз ця реформа призупинена. Ви чули, які заробітні плати зараз від працівників лікарні, що вам не сподобалося попередній медичній реформі, що ви вирішили її призупинити і вирішили висунути свій варіант. Хто вам сказав, що хтось щось призупиняє? Наприклад, якщо говорити про протитуберкульозні диспансери, да, тому що я матеріал нещодавно писала про цю тему, вони отримують гроші за глобальним бюджетом, тобто тому що і вони не знають, що в них буде відбуватися далі. Тому що зараз, як вони говорять, вони не отримують такого фінансування, яке мало би бути по медичній реформі. Ні, вони отримують саме то фінансування, яке напланували. По-перше, це була не медична реформа, а реформа системи фінансування, така була назва. А на мою думку, це був експеримент. Те, що стосується туберкульозних лікарень, то вони отримали фінансування набагато менше, на 50-70%, ніж це було в минулому році.
Принципи, про які ви сказали, і це мене як мінімум не влаштовує. Чому це не влаштовує мене? Я проти, по-перше, закриття лікарень, проти. Я за те, щоб вони перепрофільовувались, я за те, щоб вони знаходити для них інші рішення. Так, я розумію, що є, наприклад, районні лікарні, які не є великого, ну, наприклад, там нема великої там хірургічної активності, так, хірургічне відділення, тобто не є цілесообразним, бо поруч є інше хірургічне відділення. Але в той же самий час там може бути реабілітація, там може бути відділення паліативної допомоги. І саме завдання Міністерства охорони здоров'я збудувати систему так, щоб ці лікарні перепрофільовувалися, а щоб не звільнялися лікарі. Наступне, те, що ви торкнулися, питання протитуберкульозних тубдиспансерів, протитуберкульозної взагалі служби. Всі ці експерименти, які почались з 1 квітня, вони були направлені на те, щоб просто її повністю розвалити. Чому? Тому що будь-якої людини зрозуміло, якщо заклад починає отримувати на 50% менше, ніж він отримував в минулому році, то це за собою тягне звільнення відповідних медичних працівників, бо їм просто нічим немає чим платити заробітну плату. Є відповідно, в майбутньому може бути закриття лікарні. То, мабуть, всі розрахунки, які були зроблені, ну вони як мінімум, вони були зроблені серйозними помилками. Гроші ходять за пацієнтів, це дуже гарне гасло, яке я підтримую, і так воно і повинно бути. Тільки фокус в тому, що гроші ні за яким пацієнтам, згідно цього експерименту, не пішли. Бо воно саме було імплементовано і зроблено в такий спосіб і з такими помилками, що це неприпустимо, це ніякого відношення до реформи немає. Нам з вами, як українським пацієнтам, нам абсолютно без різниці, нема різниці, в який спосіб лікарня або медичний заклад отримає кошти. Правильно? Ну, або через Національну службу здоров'я, або будь-який інший спосіб. Ми, в нас є своє уявлення медичне, що повинно відбутися в результаті медичної реформи. І це ж дуже чітко в нас в головах є. Ми знаємо, що швидка повинна дуже швидко приїжджати, і там повинні бути кваліфіковані медичні працівники, у якого в його чемоданчики є всі лікарські засоби. І якщо, не дай Бог, з вами або з близькою людиною щось станеться, що його треба вести, наприклад, в центр, в нього там інфаркт, треба вести в реперфузійний центр, його 100% дуже швидко відвезуть в цей реперфузійний центр. Поки будуть їхати по дорозі, якщо їдуть там, треба їхати там близько години, йому введуть той лікарський засіб, в даному там випадку, наприклад, актеліза, яка його врятує його життя і не зробить його інвалідом. Оце наше уявлення з вами, те, що стосується реформи, а не яким способом йдуть ті чи інші ліки. А у медичних працівників є своє уявлення, що якщо він працює, він за це отримує справедливу заробітну плату. Якщо він підвищує свою кваліфікацію, якщо він, ну не може, лікар-хірург, який робить, там завтра буде робити в цій лікарні трансплантацію нирок, утримувати заробітну плату на рівні 8 там або там 8,5 тисяч гривень. Такої заробітної плати нема ніде в країні. Не може медична сестра отримувати заробітну плату нижче, ніж касір в гіпермаркеті. Ну такого не існує, так не буває. Це не є реформа. Якщо можна виходити, наприклад, Острожець, тубдиспансер, це Рівненський район, Рівненської області. Там за минулий рік пролікувалися 34 пацієнти. Звичайно, був поверхневий приміщення. І технічного персоналу працювало більше, ніж до пацієнтів, і більше, ніж загалом є медичних працівників. Тобто, ви кажете, що не мають закриватися заклади, але яка доцільність в таких закладах, де, наприклад, минулого року лікувалося 34 пацієнти, в 2019-му 11. Я, на відміну від експериментаторів і теоретиків, мав досвід реформування протитуберкульозної служби в Одеській області. Коли ми створили центр, це було за часів моєго керівництва області, я був одним із ініціаторів цього, і за 2,5 роки ми реформували всю протитуберкульозну службу.
Що таке протитуберкульозна служба? Вона в себе включає обов'язково, щоб там був стаціонар, де лікуються люди, перебуваючи на стаціонарному лікуванні. І також друга складова – це амбулаторне лікування. Бо людина після того, як вона виписується з стаціонару, повинна 6 місяців лікуватися амбулаторно. Я думаю, що ви про це знаєте. Коли ми реформували службу, ми об'єднали, ми створили центр соціально значущих хвороб, об'єднали декілька тубдиспансерів, цей єдиний центр. Так, в нас відбувалось відповідне, скажімо так, в структурі цього центру, і скорочення ліжок, і скорочення медичного персоналу. Но в який спосіб це відбувалось? Медичному персоналу ми пропонували іншу роботу, ми пропонували або там зробити перекваліфікацію, або ще якісь речі. Тобто люди, ми заботились щодо захищеності цих медичних працівників. І головне, ми це робили протягом 2,5 років. Це неможливо зробити за один день. Людина, якою прийшло в голову, що можна взяти 1 квітня, сказати, а тепер ми вам будемо платити на там в 2 рази менше, ніж в минулому році, і це є реформуванням протитуберкульозної служби, ця людина, ну, я навіть не хочу казати дуже таких грубих слів. В який спосіб вони повинні були підготуватися? А що таке в вашому уявленні реформа? Що таке реформа? От ви говорите реформа. Да? Тобто у вас же є своє уявлення. Коли ви говорите, що гроші ходять за пацієнтом, що, в який спосіб воно імплементовано сьогодні? Я журналіст, я не можу зараз тут висловлювати своїх суджень, тому що, ну, скажу так, ви ж просто стверджуєте. Особа, яку зараз ми запитуємо, це ви. Ну, ви просто, я вам пытаюсь пояснити, що є відповідне так звані гасла, які правильні, і то гроші ходять за пацієнта. Ну, ви говорите, що вони реалізовані, а я кажу ні, навпаки. Тому якщо ви знаєте, який спосіб вони реалізовані, я вам можу пояснити. Я не казала, що вони реалізовані. Я навпаки говорила про те, що медична реформа зараз на тому етапі, на якому вона мала бути з 1 квітня, вона призупинена. А як ви, з чого ви? Так вона просто не розпочалась, реформа з 1 квітня. У нас змінилося фінансування, ніяких кардинальних змін ми не внесли. Воно фінансується через Національну службу здоров'я України. Знайдіть мені, будь ласка, лікарню, яка була б задоволена Національною службою здоров'я України. Чому саме ви не задоволені?